Параграф 23. Внутрішня будова Землі Астрономи вивчають космос, отримують інформацію про планети і зорі, незважаючи на їх величезну віддаленість. Водночас на Землі не менше таємниць, ніж у Всесвіті, і в наш час учені достеменно не знають, що знаходиться всередині нашої планети. Спостерігаючи, як виливається лава під час виверження вулкана, можна подумати, що всередині земля теж розплавлена, проте це не так. Ядро, центральну частину земної кулі, вчені назвали ядром. Його радіус становить близько 3,5 тисячі кілометра. Учені вважають, що зовнішня частина ядра перебуває у розплавлено рідкому стані. А внутрішня у твердому. Температура в ньому досягає 5000 градусів Цельсія. Від ядра до поверхні землі температура і тиск поступово знижуються. Мантія. Ядро покриває наступна оболонка землі мантія. Її товща становить приблизно 2900 км. Мантію, як і ядро, ніхто ніколи не бачив, але припускають, що чим ближче до центра землі. Тим тиску ній більший, а температура вища. Від кількох сотень до плюс 2500 градусів Цельсія. Вважаючи мантія тверда, але водночас і розпечена. Земна кора поверх мантії наша планета вкрита корою. Це верхній твердий шар Землі. Порівняно з ядром і мантією земна кора дуже тонка. Її товща становить лише 10-70 кілометрів, але це та земна твердь, по якій ми ходимо. По ній течуть річки, на ній збудовано міста. Земна кора утворена різними речовинами, що входять до складу мінералів і гірських порід. Деякі з порід вам уже відомі: граніт, пісок, глина, торф та інші. Багато з них людина широко використовує, наприклад, як паливо у будівництві для виплавлення металів. Верхній шар земної кори видно у відслоненнях на схила гір, крутих берегах річок, кар'єрах, а зазирнути у глиб кори допомагають шахти і свердловини, які створюють для видобування деяких корисних копалин, наприклад, нафти і природного газу.